Юрчик, не морочи мені голову. Я додому вертатися не буду. Ще раз тобі пояснюю. Твої шорти на полишці з шортами. Та точно є, дивись уважно. Все, давай, все. Здрасі. А це що, в Полтаві було торнадо і сюди з магазина прилавок занесло, чи що? Доброго дня, вітаю вас. Чуть не забув. Вітаю вас в шоурумі Антуана. А ви б з цим були б поакуратніше. Ну, у нас в селі люди упереджено ставляться до ім'я Антон, а тут Антуан. Буду мати на увазі. Прошу, да. Так і що тут у вас? Дуже вам дякую і готовий за допомогу зробити гарну знижечку. Ось, наприклад, ця кофточка ніби для вас створена. Ой, знаю ці ваші акції. 300% націнка, 30% знижка. Не треба, спасибо. Після того, як я презентую цей одяг на Полтава Fashion Week, то націнка буде не 300%, а 1000, повірте. Вау! І до того ж, ця кофточка ну, дуже гарно підкреслює вашу жіночість. Спасибо. Ні, ну красиво, звісно. Угу. Красиво? Угу. Знаєте що? Я її, певно, візьму. Кстати, скільки вона коштує? Секундочку. Ага. Добре, я додому за грошима збігаю, а ви відкладіть. Люди, люди, їх мільярди хай прець. Те, хто знищили під Полтавою, всі дуже гарні, я молодець. Убагає ринка, полтавська дівчинка, файна така, як в калужках начинка. Юрчик такий собі добрий овоч, Яринка його тримає власноруч. Поруч із ними ходяча проблема, кума на все є ідея і схема. Місцевий дільничий процес контролює, але коли віра його не хвилює. Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, дай прець. Те, хто знищили під Полтавою, всі дуже гарні, я молодець. Шафа, це якась Нарнія. Краще вони сорочки. Ну, красота. Юрчик! А що це ти робиш взагалі? Хорошо, що ти прийшла, я шорти не можу знайти. Я вже думав в програму «Жди мене» писати. Може вони знайдуть. Господи, боже, ти ж очі розуй, все тут на місці. Ну, пожалуйста. Як ти це робиш? Фіга себе. Ти Копперфілд. Угу. Чуєш? А на що ми працюємо? Якщо ти можеш отак от із шафи гроші доставати, а? Я не просто підбираю одяг жіночки. Кожна з вас — це неповторна індивідуальність. От, наприклад, вам пасує дуже до очей цей реглан. А ви звідки мого чоловіка знаєте? Це кофта така, міряйте. Я перепрошую прощення, я тільки запитати. Перепрошую, у мене віп-клієнт. Ось, ваша кофточка красива. Ага. Тільки я не можу вам її продати без цих брюків. Вони так підходять один до одного, що розпорувати їх — це ніби стати між Ромео та Джульєттою. Беру. Чуєш, Іриночка, нам треба розширятися, розумієш? Та куди ще більше, Ючик? На тебе скоро шаровари в обтяжку будуть. Та я не про то. А про що? Я про гроші в заначці. Ну, вони не можуть просто так лежати, розумієш? Як ти? Дуже смішно. Прям дотепний жарт. Я маю на увазі, що їх треба якось мудро вкласти, розумієш? Юрчик, от іменно що? Мудро. Мудро. А не на всяку фігню, типа вічного двигателя, який працює від перегару. Так що ніяких фінансових рухів без мого відома, ясно, понятно? Ти мені краще скажи, як тобі новий лук? Ні, ну, врожай цього року вродить шикарно, якщо от то все одіть на чучело. Що? Що ти розумієш, ти, людина, яка носить в'єтнамки з носками, а це, між іншим, нова модна колекція з Полтави. Ні, ну я чув, звісно, що люди всяку фігню колекціонують, але щоб тряпке. Всім привіт.
красивити. А, це ви про мій новий стиль? Що скажете? Ну, сміливо. Класно, правда? Диви, у Борі каже, що лепа відвалилась. Підбери, хлопче. Та, то це, я просто, ну, в моді не дуже розбираюся. Ну, в смислі, дуже не розбираюся. Коротше, щоб ви собі понімали, це нова колекція з Полтави. Да. Іду така по селу, всі внімання обращають, приємно. Кстаті, Наталочко. Хочеш, можемо і тебе вдіти? Мене? Так. Мене? Та ні. Я ж на минулій роботі в уніформі була, що на цій теж. Наталочка, на селі така класна точка відкрилась. Пішли. Куди? А клієнти? Пішли. Дай Боже, куме. Опа, нічого себе. Ніколи не бачу такого обличчя. Ви що? Думаєте? Ну, слухайте, таку мене умнічити. Я подивився на ваше обличчя, коли ви дізнався, що ви живете не з жінкою, а з кредитним інспектором. Так, куме. Це, звісно, така собі рольова ігра. Та я не про то. Тут виявилося, що у нас є гроші відкладені. Я, звісно, хотів їх вкласти в якийсь бізнес, але я повинен це зробити лише за одною умовою, щоб Яринці то понравилось. Понеш? Ну то вітаю вас, куме. Я представник компанії для недолугих, які не можуть придумати бізнес-ідею Кум Інвест Груп. Що? Готуйте гроші. Ідій, куча. Скільки стоїть оця кофточка? Алло, я її перша побачила. Я Бред Піта перша побачила. А чого він не мій до сих пор? Що? Дай кофту. Наталія, я побачила. Не поняв. А це що, в нашому селі концерт Олега Винника? Що тут відбувається? Все нормально. Звичайна жіноча драка на розпродажі. Нічого особливого. Нічого особливого. На. А дозвіл на торгівлю є? Так, Сашко, а совість у тебе є? А? Чіплятися до людини, яка просто за смішними цінами продає нам такі речі. За смішними цінами? Алло! Та я просто хотів документи перевірити. Ох, ти просто хотів документи. Це, Сашенька, мінімум на годину. А понімаєш, а мене ледве з роботи відпустили, може. Ну, ладно. Не буду. Ой, не надо, іди. Все, це не твоя війна. Так, а ти кофту віддала? Так. Віддам, бо вона на мене мала. Короче, дивіться. Катінка, всі возять товари з Китаю, так? Да? Не. А ми, на секундочку, привеземо китайців сюди. Хай тут собі сидять і роблять товари, а? А ми ще, крім того, будемо їх здавати в оренду, працювати на городах. А? Господи, що ви дивитеся? Та їх там дофіга, і то не замітить, якщо ми пару тисяч заберемо собі, що? Ти серйозно? Ти де-небудь у нас в селі тут бачив рисові плантації? Чи ми їх кормити будемо? Ладно, куме. Ладно. Тоді, коротше, козирочка. Для себе беріг. Ну, але окей. Знаєш, дивіться. Купляємо купу фарби. Годуємо нею. Курей. І увага, на Великдень продаємо вже курей, які несуть зразу крашенки. Від ваших ідей мене зараз башка просто пополам лусне. Просто жесть яка. Ні, я, звісно, можу зрозуміти, коли маестро високої кулінарії заставляють робити галушки. Але щоб їх розносити, це, звісно, вже взагалі перебор. Ось ваші страви. Дякую. А можна ще й десерт дозамовити?
А раніше можна було сказати? Борік, я повернулася. Ну, як тобі? Погано. На два фронти працюється дуже погано. Ну, вибач. Вибач? Скажи це краще моїм рукам, які створені для того, щоб робити кулінарні шедеври, а не розносити їх. Да-да. Це я офіціантка. Скоро підійду. Треба буду їм трохи більше на чай лишити, а то в такому лахмітті ходять. Точно! А давайте відкриємо ці грошові позики, а? Ну, ну і хоч подумайте, про що ви кажете. Тоді, виходить, нам потрібно буде гроші позичати, розумієш, людям. А не самим позички брати. Ну да, це, звісно, да. Блін, ну не може бути, щоб таким геніальним умам, як ми, просто нічого на ум не спадало і не приходили ніякі геніальні ідеї нормальні. Чую такому, так я все поняв. Що? Я все, звісно. Що? А це все через те, що наші ідеї, ну, просто занадто геніальні, розумієш? Нам треба знайти когось, хто придумає щось попроще. Когось такого? Точно. Організуємо конкурс на кращу бізнес-ідею. Та народ нас тими ідеями завалить, як цукерками діабетика. А ми тупо виберемо найкращу і вкладемо на неї гроші. Все. А? Як вам? Ні, ну це вже щось. Ой, Яринка! Ой, а як я прийду в неділю в цьому наряді в церкву. Подивимося, кого батюшка першим покличе сповідатися. Яринечка, чуєш? Нам треба буде обов'язково, нагадай мені, купити отаку губку, таку вологу, для пальців. Бо зовсім скоро нам треба буде рахувати дуже багато грошей. А що, ти нарешті придумав нормальну бізнес-ідею чи що? Краще. Ми з кумом придумали зробити в селі конкурс на саму геніальну ідею. Креативно? Юрчик, у нас в селі 99 людей з 100. На день народження бажаю щастя, здоров'я. Про який ще креатив може йти мова. Так що ідея твоя ніяка. Ну, не така ніяка, як твій наряд. Що? Що в мене бабця в такому ходила. Взагалі-то мода, вона повертається, між прочим. Я бачу, яким боком вона повертається до тебе. Значить, дуденький, як ти такий мудрий, з своїми бізнес-ідеями шурує в сарай спати. Давай. Що ти? Давай, давай. А що я сказав? А що ти сказав? А що я сказав? Дійсно. Доброго дня. Тут проживає Юрчик? Да? Ми представники найбільшої в світі інвестиційної фірми Big Invest Trade World Company. Ваша геніальна ідея придумати конкурс геніальних ідей – це геніально. І ми би хотіли купити її. Ну, що тепер скажеш? Ага. Викусила Яринка. Блін. О, Антуана, а ви що, вже збираєтесь? О, на жаль. Завтра вже полтавський Fashion Week, а після нього продавати самому вже не комільфо. Це ж не Париж. Ну, так. Да. В нашому селі з Парижу хіба що побачити і умерти. Але шкода, звісно, що збираєтесь. Я думала, може ще щось прикупити. Будь ласка, вибирайте. Так, да, можна? Ой. Хоча, чого щось? Можете забрати все. По оптовій ціні, звісно. Що сподобається, будете мати собі, а інше реалізуєте подругам. Тим паче, воно завтра все так значно подорожчає. Звучить як хороший бізнес-план.
Чітко, да. Вам не здається, що робити конкурс бізнес-ідей в сараї – це якось трошки несолідно? Ну чо? Он Стів Джобс теж з цього гаража починав, і нормально. Ну що, давайте запускати людей. Да. Заходьте! Хто там? Хто там? Хто там? Доброго дня. Здрасте. Здрасте. Ну давай. Розказуй свою бізнес-ідею, яка там маржа і який термін повернення інвестицій. А? Ну з чим прийшов, розказуй. А, коротше, моя курка вміє передбачати майбутнє. Коли грала Італія з Францією, я перед нею поставив піцу і круасан. Вона вибрала піцу, і Італія перемогла. І що? Що? Беремо мою курку, їдемо в місто і купляємо лотерейні квитки. От, я вам магнітолу, а ви мені гроші. Ми ж казали, що в нас не ломбард. І всім передайте. Коротше, відправляємо мою тещу на заробітки. І що, вона буде посилати гроші? Ні, але жити буде легше. Ну що? Як торгівля? Чесно? Ніяк. Тільки один дальнобойщик підходив, хотів жабо купити. Представляєш? Щоб фари протерти, жабо. А інші підходять, дивляться, йдуть собі далі. Нормально? Ні, ну чуєш, ну, странно якось. Може, вони просто рішили ще походити, подивитись. Де? А, точно. Чуйки, що? А може ти в мене щось купиш, Наталка? Та ні, ти що? Я так на ці шмотки всю зарплату віддала. Хоча, може, якщо ти даси мені аванс, то... Та я би дала, але щоб дати аванс, треба щось продати, понімаєш? Понімаю. Ну, удачки. Спасибі. Отже, скуповуємо весь цукровий буряк у світі і стаємо монополістами по самогону. Уявіть собі, ні у кого самогону нема, а у нас є. Ви вже 15-й приносите цю ідею. Да? Угу. Є ще одна. Знаходимо для вашої кльопи породистого кабана і розводимо дорогих породистих поросят. Чи є цим... Коротше, коли, походу, ми йдемо по новому колу. Угу. До побачення. До побачення. Чи ти, коли? І що, наступного кликати, а? Ні-ні. Пішли. Куди? Я теж заробляв на ці гроші, я теж карячився, і тому я на них теж маю право. І тому, якщо у нас, ну, нема бізнес-ідеї, нічого не виходить, то я з ними поступлю так, як поступив би на моєму місці кожен. Як? Проп'ю. А це, коме, сама геніальна ідея на сьогодні. А от правильно, коме. Ви в цю хату гроші приносите, ви можете їх і винести, в принципі. Хто нормально працює, той може нормально, в принципі, і відпочити. Я рахую так. Що? Очі закрий. Я тебе прошу. Та не запам'ятаю я, де ви тримаєте ту свою заначку. У мене ж на гроші той, пам'ять погана. Да. Ну ви ж знаєте, як я борги віддаю, ну чого ви? Ладно. Пік-пік-пік-пік-пік-пік-пік! Так і знав, що в шафі. Іди сюди. Де? В цій коробочці знаходиться наш сьогоднішній шикарний вечір. І завтрашній дуже ужасний ранок. Пу-пу-пу. Ні, ну я не понімаю. А може наші люди не можуть повірити, що такий трендовий одяг стоїть так дешево? Точно. Значить, було 150, а стало 1500. Так. Амух! Віруня, привіт! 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 З поверненням! Дякую.
Слухай, в тебе, я бачу, бізнес процвітає добре, що на галушках всі оправляються і потім зразу новий одяг купують. Ні, ну галушки, звісно, йдуть добре, а от торгівля що ж не дуже. Слухай, це в тебе що, 1500 за кілограм? Який кілограм? Ну, це ж секонд-хенд. Боже, Фір. Ну, не позорся, ти що, ти ж з міста приїхала. Хто-хто, а ти би мала знати, що це гарний дизайнерський одяг. Так, я бачу. Знаєш що, оцю ковтинку дизайнерську я купувала років 5 тому назад і нещодавно продала за копійки. І, до речі, це не узор. Це просто Сашко якось грати свої пофарбував, я не помітила і сперлась. Капець. Це що? Я Юрчик? Мої співчуття. Саша, нас пограбували! Ага. Ладно, цей, проходьте. На гроші. Представляєш, в шафі була, а тепер нема. Сань, кажу, нас пограбували, а не ми. А, вибачте, звичка. Пане участковий! Та я знаю, і в курсі вже. Пропала заначка? Яка заначка? Що ви ліпите? Короче, я купила на всі гроші одяг у модельєра, а він мені продав якесь старьо. Треба, щоб ви срочно його знайшли і заарештували аферюгу. То от куди пропала заначка? Ну, що я можу сказати? Справа розкрита. Іриночко, ти що, спати не лягала? Щось не хотілося. А де сніданок? Сам зроби. То я знову щось не так зроблю, що отруюся. Чого ти так переживаєш? Що сталося? Все нормально. Ти так менше переживала, навіть коли я сарай спалив. Ти чого? Так то ти зробив, а не я. Понятно. Іриночко, у мене, походу, є нова бізнес-ідея. Геніальна. Іриночко, два дуже модних модельєра Дольче Куміні і Юручі перенесли модну революцію в сусіднє село. Божечко, а що з вами сталося? Як би сказати, мужикам сусіднього села не дуже сподобалось, якби скільки жінки тратять грошей на одяг. А на його. Але є приємна новина. Заначку повернемо. Юрчик, ти мій герой! А вибач. Блін, вибач, я в тобі сумнівалася. Ну нащо, ну. Юрчик, можеш більше не ночувати в сараї? Кстати, з приводу сараю. Ми там ще пару днів, певно, перекентуємося. А чо? Ну, так, да, поки в сусідньому селі Fashion Week не вляжеться. А що це коме? Ваша Яринка спец по відмиванню грошей? Тому жарту вже 300 років. Ну, так, да, але працює. Коротше, коме. Увага! Як то кажуть, attention, please! Ух, ніфіга собі! Я такий телефон бачив тільки у секретарки нашого голови села. Ну і по сумістительству його коханки. А ви часом мені... Ти ти кумить, подво, ви що? Я сам назбирав. Да? Ну. І що ви з ним будете робити? Будете селянам за гроші показувати? О, кстати, прикольна ідея, але ні. Ви чули коли-небудь щось про тік-ток? А, ти про оцей тік-ток, я поняв. Та я вже в ньому вже тиждень. Да, всякі відосики знімає прикольні, такі, знаєш, такі під музичку. От, у мене, звісно, не такий крутий телефон, як у вас, от, але ж саме головне не розмір телефона, розумієте, а вміння їм користуватися. Ні, ну згоден, думаю, я, звісно, згоден. А я от зранку зняв відосик, і на секундочку, в мене вже 5 лайків.
5 лайків. Всього. Ну, хоча да, що можна не знімати людина з вашою фантазією? А, чекайте. Та ви типа хочете намікнути. Хочете сказати, що ви крутіший тіктокер, чим я? Що хочу сказати? Не хочу, а так і сказав. А спорим, що я наберу лайків більше, ніж ви. А без проблем. Давай. Чуєте, Дід Петрова, а ви знаєте, що таке тік-ток? Звісно, знаю. А ти? Я? Ясен пень, конечно. Я просто хочу, как бы, ну, більше дізнатися про нього. Ну, так би мовити, глибше зануритися. Ну, ну, давай, спробуємо. Так, значить, тік-ток. Ось. Тік-ток створив пекінський IT-гігант ByteDance, в якому більш мільярда користувачів і виручка 6 мільярдів доларів. Ну що? Ого! Ще глибше? Ні, не треба, круто. Чуйте, а ви це можете мені встановити? Цю штуку і мене там зареєструвати? Юрчик, ти і так цілими днями нічого не робиш, а так зовсім пропадеш. До того ж, щоб попасти у тренди, TikTok треба знімати якісь крінші, там... Там рулять фріки. Тільки так можна хайпанути. Я із всього цього зрозумів тільки фріки і крінж. Це ж, ну, це ж шоколадні цукерки, да? Ой, Юрчик. Ой, багашко тебе буде. Ладно, йди сюди. Давай покажу тобі дещо. Так. Ось так. Пок. Ого! А як вона так швидко за секунду переоділась? Це міміка, глянь, диви. Ого! А що тут можна фільтрами смішне дурне обличчя робити? Так, але тобі фільтри не знадобляться. Давай, давай, давай телефон. Ага. Так. Але, Юрчику, прикольно. Май на увазі, це така зараза. Ой, моргнуть не встигнеш, як день вже прийшов. Всі кажуть, що я схожий на Макгрегора. Ну, зараз побачимо, на кого я схожий. Опа. Ну, що це, от це кумочит. Няні, сразу лайки пішли, а? Подиви на нього. Так, треба що-то теж треба зняти. Так. Значить, отут от у нас яблучка ростуть дуже смачні. От. Отут курочки теж дуже смачні. Якось так. Так, беремо. І вставляємо. Щось ні одного лайка. Та що я роблю не так, а? Я, Юрчик, до цього все своє життя йшов. Яке життя? Тік-ток нещодавно появився. Так і я по-справжньому жити нещодавно почав. Ну так допоможете чи ні? Звичайно. Але ж... Не безкоштовно. Ти хитрий лис. Будь ласка. А що це? А. Ну, добре. Ласкаво просимо на авторський курс тік-тока від діда Петра. А. Для нубов. Для кого? Для новачків. Значить, слухай. В тік-тоці люблять чесність. А. Треба робити те, де ти будеш органічно виглядати? Гумор, танці, розумієш? Ой, ну гумор, танці, а є що ще? Є, звичайно, є. Їжа. О, а? Їжа – це моє. Так. О. Ну, блін, ну все, ну, вермішевий суп википів. Чуєш, Борик? Що робиш? Карбонару. А? Виколя. Чуєш, а ти можеш це на камеру зробити?
Щас. Я що, зря 6 років цих рецептів найкращих майстрів навчався? Це ж кулінарна таємниця. Ну, ти можеш щось полегше зробити просто? Полегше? Ну, звісно, можу. Так, для цього сковородку розігріваємо, яйце розбиваємо, сіллю посипаємо, смакуємо, офігіваємо. А це не занадто просто? Чуєш, скажи спасіба, що я просто на камеру огірок не нарізав. Да? Так, виставляємо. О, гля, вже лайки пішли, гля. Чуєш, а ти можеш ще щось приготувати? Угу, да, щас, щоб мені потім Яринка такий тік-ток зробила, що жодні лайки не допоможуть. Ладно, да, шкода. Ладно. Блін, карбонара згоріла. Ну, значить буде запіканка. Так, опачки. Погнали. Так, сарзочок. Оп. І... Тупа пластмаска. Так, ще чуть-чуть. Єс! Опа! Красавчик, а ну? Так, чё тут? Блин! Не записало. Офігеть! Цілу годину клацав, кидав, ё-моё. На, блин. Робота тіктокера — це, конечно, важка річ. Фу, а що тут Юрчика, а ну? Ніфіга себе, скільки лайків. Так, треба щось робити. Або знайти того, хто скаже, що робити. А воно точно назбирає багато лайків? Точніше, тільки посадка персеверанса на Марс. Давай знімати. Не корова, бро? Ні, не корова, бро. Точно не корова, бро? Ні. Юрчик, а що ти робиш? А я нічого, всього-навсього стаю знаменитим. Юрчик, єдинственна програма, якій ти можеш стати знаменитим, це «Магнолія ТВ». Рубрика «Жінка вбила чоловіка за те, що він страждав фігньою». Яриночка, я просто, знаєш, таку штуку промоніторив, що відео з TikTok, які записуються під музику, ці кривляння, вони дуже подобаються людям. Юрчик, краще б ти іншу штуку промоніторив. Промоніторив ринок картоплі, наприклад, бо вона в нас закінчується. А кума треба ткнути носом в нормальну картошку, а не в те, що він привозить. На! Юрчику, будь ласка, не здирай з мене шкіру, не вари мене. Вибач, але я не можу нічого зробити, мені треба тебе зварити. А, будь ласка, подивись мої сині глазки, наповнені любов'ю. Вибач, але я нічого не можу зробити, вибач. О, предатель, Так, народ, зараз ми пранканемо нашого участкового. Саша, можна тебе на хвилинку? Давіть, що ти хочеш? Причина зупинки. Що? Причина зупинки, що? Вітя, я тебе не зупиняв. Все зафіксовано на камеру. Давайте, швидко, приставтеся і пред'явіть жетон. Який жетон? Ти що, п'яний? Аналізи не взяв. Хочеш пришити мені статтю? Я вимагаю адвоката, ага? Та ну тебе. Водик, поняли? Так що все, не бійтеся говорити правду. Правда завжди на вашому боці. Нічого. Тепер мій хід. От, будь ласка. О,
ваш борщик. Дякую. Смачного. Я насипав у борщ пів кіла солі. Зараз подивимося на реакцію відвідувача. Офіціантка, можна вас? Так-так, що сталося? У вас борщ пересолений. О, ні, цього не може бути. Знаєте, наш кухар, він перфекціоніст. Він би в жодному разі такого не допустив. Що ви ліпите? Ну, що ви ліпите? Тут таке відчуття, що не сіль в борщ, а борщ в сіль додали. Розумієте? Так, по-перше, не треба підвищувати на мене голос. А по-друге, у нас дуже відоме кафе з бездоганною репутацією. Да? Да. Тоді краще я пошукаю собі невідомий заклад із бездоганним борщем. А це вам за сіль. Та раді Бога. Борік, іди сюди. Що? Що таке? Пробуй. Так я вже пробував. Пробуй, пробуй. Фу, господи, я не знаю, як таке могло статися. Я запишу цей борщ на твій рахунок. А я знала, що щось не так. Що? Ви з кумом постійно ландаєте разом. Та-та. Всі серії «Холостяка» ти передивився. Он, маєш, пожалуйста. Ти що, я... що ти несеш таке? Угу. Це для тік-току, це зараз, між прочим, тренд. Ой, господи, Юрчик, ти з тим тік-током вже геть тренданувся. Їй-богу. Ну, ладно, про мене ти забув, але про кльопу забути. В смислі? Скоромислі. Скоро будете з кумом в чорних костюмах під ту музику. Туру ту ту ду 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 ту ту ру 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 ту ру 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 ру. Все, це хороша ідея. Дякую. Юрчик, стій! Що? Ти хочеш, щоб Кльопа психологічну травму получив? В смислі? Плаття зніми! О, всім привіт, знайомтеся, це Кльопа. От, Кльопа, поздоровкайся. Значить, ставте лайки і підписуйтесь. Сяє. На, диви, яка ти красуня получилася, на. Що? Та нічого ти не живе, прикриті. Ну, хоч давай перезнімемо. Так, ще я порву той тік-ток. Опа! Да, такого точно ще не було. Алло, да. Да, Борік. Щось і стало. В смислі продукти закінчились? Ну то подзвони кому, хай привезе. Чо? А чого не можеш подзвонити? Телефон в каструлю упав? А з чого телефона ти дзвониш? А, з Наталчиного. Ну, добре, добре, я сама його наберу, скажу. Ну, все, Борік, давай. Блін. Батарея сіла. В смислі? Телефон абонента вимкнений або поза зоною. Це як взагалі? О, Юрчик, а ти не знаєш, де твій кум часом? Знаю. Де?
тіктоки свої Галімі пише. А де? Гадки нема. Ну, от якщо не маєш гадки, то піди допоможу Боріку з продуктами, бо я не можу до кому додзвонитися. Добре. Значить так, Юрчик, записуй. Подожди, то встигнемо записати всі діла. Чуєш, ти мені можеш допомогти танчик станцювати для тіктока? У мене от таке, знаєш, чуйка, що воно залетить прям. Та я, чесно кажучи, ну танцор такий собі. Чесно кажучи, ти повар такий собі, ну ти ж готуєш, ну. Юрчик, а оце, між прочим, було дуже обідне. Я шучу, ну прекрати, господи. Не, смотри, танчик дуже, дуже простий. Диви. Так. Раз, два. Раз, два. Попав? Правильно? Угу. Все? Угу. А ну, повтори. Угу. Так? Выше, выше колено. Угу. Хорошо? Вот так, о. Все, иди сюда чуть. Готовы? Да. И раз, два, раз, раз. Все. Нехай падає дощ, але зараз буде щось неймовірно. Банджо-джампінг. Одним словом, не старайтеся повторити то, що не можете вимовити. А саме цей трюк в домашніх умовах. О, глянь, і в нього вже 200 лайків. Ну, зрозуміло. Ну, екстрим, він завжди заходить. Блін, може мені теж з моста пригнути? Ні-ні-ні. Ні, тобі потрібно... Що потрібно? Що ви замовчали? Ну, я говорю, що... переходи за посиланням і оплачуй послуги. Що, серйозно? Я вже оплатив. Так. То було за минуле заняття. Ну. Тижний абонемент купував. Ладно. Тільки це. Ну, мені потрібно кума переплюнути, дід Петро. За це не турбуйся. Дуже надіюся. Чуєте, дід Петро, ви впевнені, що відео зайде? Стопудов. Тільки не забудь в кінці сказати, я не невразливий. Ага. Ну що, підписота, зараз мене ногою вдарить кінь, і мені за це нічого не буде, і взагалі все буде норм. Дивіться і офігівайте. Я не смазливий, я неможливий, я неважливий. Невразливий, Юрчик. Вітаю тебе з бонусом. Тепер тебе завжди і усюди буде супроваджувати вдача. Ага. Панчо Джампінг! О, божечки. Ну що, підписота, зараз мене ногою вдарить кінь, дивіться і офігівайте. Доброго вечора. Здрасте, дід Петро. Дякую, що зайшли, присідайте. Дякую, Яриночка. Не кожен день така красуня мене запрошує на каву. Дякую. А ось і ваша кава. О, спасибо. Угу. Дякую. Так, дід Петро, я, звісно, все розумію, але цю тікток-вакханалію треба закінчувати. Згоден. Але, як бачиш, Яриночка, вони в максимальному азарті, і ніщо їх не зупиняє. Дід Петро, ну ви ж у нас в селі самий найрозумніший. Саме тому я вас сюди запросила. Дякую. Давайте щось придумайте таке, що поверне їх в реальність. Яриночка, це задача не з легких. Тиждень безкоштовних сніданків. Є ідея. Їм треба зняти колабу. Фу. Та ні.
Я маю на увазі спільне відео, у якому вони зроблять щось дійсно безумне. А давайте вони пробіжуться по селу голяка. Я казав, безумне, а не огідне. Согласна. Все-все-все. Я вже бачу, навіть назва є. О, яка? Каєнський перець. Печки, дід Петро, це що ще таке? Спитай у Боріка, він знає. Отже, панове тіктокери, вам треба з'їсти червоний каєнський перець на швидкість. Єбеба. Лайно питання, що ж. Давай, ну що, готові стати відомими? Може, водичку собі теж візьмеш, а? Нашу. Я кожного ранку це перець їм замість каші. Let's go! Давай, Юрчик! Слабак! Сам слабак! Придурки їдять червоний каєнський перець! Дивитися до кінця! Це відео навіть мої переплюнуло. Мільйон просмотрів за 2 години. Та що ж так пече? Мене останній раз так пекло, коли баба Маля переплутала мене, а з маньяком і запшикала очі балончиком. Дід Петро, що це? Скільки у нас лайків? Що ми там заробили? А? Та тут така справа, хлопці. Я у цьому треші, вибачте, але не помітив, що не включив запис і, коротше, нічого не записав. Ну, пробачте. Але є ще ідеї. О, переодягнутися у красне і зайти к бику в загон. Ні, все. Ну, з'їсти живого вужака. Ні. Лизнути коров'ячу лепешку. Ні. Ми, напевно, все-таки трішки підв'яжемо з тим тіктоком. Чому? Жити хочеться. Що це хочеться?